Вона пише картини пальцями ніг. Наш наступний сюжет про сумську художницю Дашу Безкосту. У дівчини ДЦП вона не може тримати пензлі у руках, тому свої картини дівчина створює ногами. Далі наша постійна рубрика «Серед нас». Є якась найулюбленіша картина? Удачі. Ні, всі, мабуть. Я думаю, що всі. Вони як діти. Життєрадісна та цілеспрямована художниця Дар'я Безкоста створює шедеври пальцями ніг саме тут, у своїй кімнаті. Дівчину підтримує уся її сім'я, особливо її мама. Саме вона 11 років тому розгледіла у дівчини талант. Життєва ситуація, вона, певно, вона мала б бути, вона мала б статися. Книжки читали, руки не працюють, там не виходить, телевізор вже надоїв. Все, ну що, каже, дай мені. Ну, хоч щось я помалюю. Спочатку мама дівчини розстилає на підлозі полотно, потім Даша мокає пальчики ніг у фарбу і малює саме так. Народжуються шедеври. Спочатку вона писала акварельними фарбами, потім малювала гуашю. Тепер свої картини створює олійними фарбами. Все це стосовно віку її. Зараз то їй вже 23. І зараз вже інші думки. Інший погляд, дуже багато взагалі філософських картин зараз. Цю картину Даша намалювала близько 2 років тому. Одинокий вовк саме з ним себе і асоціює. Більшість вовків – це зграя. Одиноких вовків дуже-дуже мало. Ось вона асоціює це себе так само. Більшість ми живемо в суспільстві, ми всі в соціумі, але такі, як Дар'я, вони не в соціумі. Наразі дівчина навчається вдома. До неї приходять вчителі. Найбільше Даша полюбляє уроки малювання та інформатику. Та має величезне бажання у майбутньому стати дизайнером інтер'єру. Вона може це зробити, бо вона працює ногами, вона орієнтується в приміщенні, вона орієнтується колір, який підібрати, де що можна змішати. До слова, у Сумській галереї наразі діє виставка картин Даші Безкостої під назвою «Призма власних почуттів». На полотнах художниця зобразила пейзажі вовків, усе з філософським підтекстом. Додам, роботи дівчини купують як в Україні, так і за кордоном під час різноманітних виставок та аукціонів, а гроші з них дівчина віддає на благодійність. Маргарита Сахно, Євген Подстрижень та Олександр Мігулін. Новини СТС.